Шановні друзі, good evening, dear friends. Господарі і гості. Hosts and guests. Перш за все, хочу з хвилюванням сказати, очевидно, в цьому залі є тільки дві людини, які можуть сказати, що бачили всі 20 відлун. I am excited to say that in this hall there are only two of us who can say that we have seen all the performances of all the 20 festivals. Це мама відлуння Ніна Зіновівна Мазур. Як колись сказали, і припнувши, і шипіло. А зараз я, віддавши таку почесну місію, передавши вітання від Громадської ради Міністерства культури і від міністра Євгена Миколайовича Нищука, який зараз з прем'єром знаходиться у Вінниці, але знає, що сьогодні розпочинається ця імпреза, я передаю всім вам великі вітання. I'm glad to deliver greetings from the Minister of Culture and from the Culture Council of Ukraine. Від нашої вельми поважної і дуже авторитетної експертної комісії, експертної ради, хочу засвідчити, завірити вас, що будемо ми і доброзичливими, і вимогливими, і дуже залюбленими в те мистецтво, яке ми сповідуємо. On behalf of our expert group of the festival, let me assure you that we will look and judge all performances with love and interest. А тепер декілька жартівливих слів. Ну, свято є свято, правда ж? Їхав 20-те відлуння, ну що ж його подарувати? Щось таке незвичне, щоб воно запам'яталося, щоб людям доставило насолоду. Довго думав, якось різні варіанти перебирав. Думаю, а може піти постригтися? Сумніви закрадалися. Думаю, з твоєю лисиною все одно не помітять. А тут дзвінок. Кажуть, випередили. Уже Володимир Петрович Смотритель сам постригся. Думаю, ну щось треба все одно ж людям, не з порожніми ж руками виходить на сцену. І тут у нас зараз в Києві святкує 20-річчя дуже цікавий інтерактивний дитячий журнал «Я сам, я сама». Йому теж 20 років. І думаю, а як це суголосно, як це співзвучно монотеатру? Актор, я сам, чи актриса, я сама, виходить на сцену і несе те, що говорив Володимир Петрович, б'ється своє серце і несе його зі сцени. Отже, я президенту нашого фестивалю дарую цей юбілей.